На Донеччині продовжується розмінування території за допомогою машини механізованого розмінування GCS-200. Завдяки цій машині зменшуються ризики для особового складу. Шановні громадяни Донеччини, звертаюся до вас. Якщо ви натрапили на якийсь вибухонебезпечний предмет, не чіпайте його, не торкайтеся, не роздивляйтеся. Відійдіть від нього на безпечну відстань, відмітьте координати та зателефонуйте за номером 101.